Друзі, вас вітає Українська агенція нерухомості Realtek3D в Іспанії. Місто Гандія, провінція Валенсія, центральна вулиця нашого міста, Республіка Аргентина. Зараз відразу покажемо вам вид з нашого балкону. Центральна вулиця. Все поруч. Найкраще місце розташування. Квартира знаходиться на першому поверсі іспанському. Має 3 спальні, 2 санузли, лише 89 тисяч, 108 метрів квадратних. Ми знаходимося зараз в залі. Це у нас вхідна зона. І рахуємо спальні. Тут у нас 3 спальні. Перша спальня з вбудованою шафою. Тут у спален у нас вихід в патіо. Два санузли. Це у нас перший санвузол, невеличкий, але маємо душовий піддон. Це у нас другий санвузол з невеличкою ванною кімнатою. Друга спальня. Тут вікно у нас також. Зараз покажу вам. Тут вікно у нас також патіо. І третя спальня. Ця спальня найбільша. Тут вид з вікна я вам покажу з кухні. Тут вихід в патіо, але патіо тут дуже велике. Дивіться, в якому стані тут кухня. Все працює. При бажанні можна заїхати і жити. Бажано замінити двері, вікна, освіжити трошки стіни. Тут у нас вікно пластикове. І маємо ось такий ось блок з видом в патіо. Патіо дуже-дуже велике. Дуже великі простори патіо. Отже, друзі, маємо квартира в самісінькому центрі. Лише 89 тисяч. 108 метрів квадратних. 3 спальні. Великий зал. Дуже гарне розташування. Чекаємо на ваші повідомлення.